1 вересня дітям з малозабезпечених та багатодітних сімей зробили і учні місцевих шкіл. Вони поставили лялькову виставу «Колобок». Дійство відбувалось у бібліотеці імені Івана Франка. Сьогодні разом з службою у справах дітей ми організували захід, присвячений до Дню знань 1 вересня для дітей з окремих, скажімо, для дітей, які потребують особливої соціальної уваги. Захід буде називатися «Казка про колобка». Ми її поставимо виставою. Казка на новий мотив. Колобок нас вискочив з інтернету. Коли у місті Вінниці на вулиці Київській хлопчик Іванко та дівчинка Марійка. А що таке школа? Ти не знаєш, що таке школа? Школа – це наш другий дім. В школі ми навчаємось. В школі багато вчителів та дітей. Вони всі наші друзі. Незабаром 1 вересня вітаємо всіх. З Днем знань! Вінницька міська рада, служба у справах дітей, яка щорічно проводить святкування Дня знань для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Тобто діти, які проживають в сім'ях, де за певних складних життєвих обставинах немає можливості забезпечити шкільним письмовим приладдям, підготувати дітей до навчального року в дошкільному закладі. Тому виділяються міської ради кошти для цього. І нам хотілося, щоб це були не тільки подарунки, а була якась певна розвага. Після вистави діти отримали подарунки.